Качка-рекордсменка живе в селі Узин Київської області. Глащі породи українська сіра чубата виповнилася 25 років. І це рекорд для України. Познайомилися з Глашею і наші кореспонденти. Ми завітали до міста Узин, щоб на власні очі побачити качку Глашу, яку визнали найстаршою качкою в Україні. Добрий день. Добрий день. Раді зустрічати нашу ювілярку. Привіт. Привіталися. Світу Глаша вже побачила, адже вилупилася 25 років тому. Там у тьоті зайшов на подвір'я, і там я побачив такі красені качки, які з хохолками, як принцеси. І мені так захотілося бажання розвести їх. Таке маленьке каченя з'явилося в родині Іщенків. Глашу в цій сім'ї люблять усі. Ну, я заходжу і говорю рано. Доброго ранку, Глаша, гордість наша. І вона кря-кря. Аби офіційно визнати рекордсменкою-довгожителькою, качку оглянув орнітолог. Зокрема, послухав серце, оглянув лапки, на яких є великі мозолі – показник довготривалого життя. Відкривав дзьоба, зубів у качки вже нема. Орнітологи кажуть, представники таких порід живуть 20 років, а якщо догляд хороший, то й 25. Вони за нею гарно доглядали, проводили всі профілактичні і щеплення, і обробки, і це дало дуже великий фактор тому, що ця тваринка стільки прожила. У сім'ї Іщенків тварини-довгожителі не дивина. Скажімо, кішці зараз 17 років, кролики живуть до 10. А Глаша мала в господарстві вірну подругу – курку Розу, яка прожила 18 років. Це треба тільки бачити було. Таке у людей не побачиш, у такого дружнього відношення. Вона ж її опікала, вона ж на одне очко не добачає. Вона її водила, забирала і спати. Дивіться, Даша. Едуард Філімонович. Льоня. Ну, от так. Знаєте, воно до тебе тулиться. У чому таємниця довголіття їхніх тварин? Господарі кажуть, передусім, любов до них. Сергій Ружицький, Лариса Золотарюк, Євген Камінський. Новини телеканалу «Інтер».